На фронті виборювали свободу, а тепер хочуть виборювати золото на паралімпійських змаганнях. Таке бажання висловили бійці, які перебувають нині на реабілітацію у Дніпрі. Що вплинуло на чоловіків та який спорт готові підкорити? Дивіться далі. Хто на візках, протезах чи милицях, але досі зі зброєю в руках. Бійці, які отримали поранення в боях за рідну землю, прийшли повправлятися в стрільбі. Денис розповідає, з пістолета стріляв вперше. Зазвичай на фронті доводилося відкривати вогонь з автомата, кулемета, гранатомета. Але вже тут, в тилу, в тирі. Навіть з першого разу показав непоганий результат. Ну, поки що я найкращий стрілок. На початку грудня минулого року чоловік дістав поранення на Бахмутському напрямку. Виносив пораненого, підірвався на ворожій міні, потім ампутація. Нині проходить реабілітацію. Я навіть не пам'ятаю, якого місяця мені перший дали протез, а це вже другий дали, але ще вчусь на ньому ходити. Перші кроки без милиці, як ото кажуть, то були, але недовго. Віталій з позивним «Реактивний» служив у розвідці на фронті з 2016 року. Говорить, завжди хотів бути військовим. Під час бойового завдання на Херсонщині їхній підрозділ накрила артилерія. В результаті – ампутація ноги. Нас танчик накрив, нас артилерія, танки накрили. Ми тоді штурмували одне село. Так не вийшло. Але витягнули Херсонську область, Кримки. Де зараз адове місце, можна так сравняти його зараз із Авдіївкою, тому що дуже тяжко туди, скажімо так, ворога і вибити, і взяти його. Віталій теж проходить реабілітацію, опановує вже другий протез, вчиться ходити без милиць. Бойовий дух не втрачає, жартома каже, можливо, в перспективі боротиметься за паралімпійське золото в стрільбі. Хто знає, друге, я в майбутньому буду вже олімпійським стрілком. Непогано, якби і стріляю, це все. Головне, бажання, мотивація і тренування. Як паралімпійці вправляються з пневматичною гвинтівкою, ветеранам теж показали. У паралімпійській збірній без жартів чекають на нових чемпіонів. Я була б дуже рада, якби до нас доєдналися хлопці. І я думаю, що їм би був дуже цікавий такий вид спорту, тому що він мотивує, дисциплінує і завжди є куди рости, є прагнення. Ну і дуже гарний колектив спортивний. Ірина – представниця Національної паралімпійської збірної з кульової стрільби. Розповідає, нині готується до змагань у Парижі. Для жінки це вже третя паралімпіада. Перша пройшла в Ріо-де-Жанейро, на другій – в Токіо, у фіналі посіла п'яте місце. Зараз налаштовується на медаль. Я дуже стараюсь, щоб здобути медаль. Тренуюсь. Поки що не паралімпійські, але все ж таки перші медалі зі стрільби взяли ветерани. Для більшого азарту тренування в тирі провели з призовими місцями. Все в рамках регіонального проєкту «Титано.UA», який покликаний допомагати військовим повертатися після поранень у цивільне життя. З Дніпра Олена Мдалюк, Ярослав Засоба, подробиці телеканал «Інтермарафон», «Єдині новини».